Ми приблизно 30 інвесторів ЖК «Лузанівський парк» вийшли на мітинг під відділ продажів. Вкладники розповідають, договори із будівельним альянсом «Кона» уклали 524 людини. Інвестували гроші ще у 2017 році. Здати житловий комплекс мали ще у третьому кварталі 2019 року. Але квартир ще досі ніхто не отримав. Ну, где-то какая-то деньги наши, связи никакой нет. Взяли и сказали спасибо. Ну, не хотелось бы, конечно, дороги перекрывать и все остальное делать. Но если выхода не будет, будем смотреть по обстоятельствам. Після мітингу представники забудовника все-таки вийшли на контакт із вкладниками. Конкретної відповіді, коли ж люди отримують свої квартири, не дали. Проте пообіцяли наступного тижня провести зустріч із представниками ініціативної групи інвесторів. Одні з перших лиц будівельного альянсу уділяють час ініціативної групі. Наші там в лице 5-6 чоловік, в їх головному офісі, вулиця Пушкінська, 32, по-моєму, да, адрес? Да. И мы будем располагать более объективной информацией о четких сроках, о какие сегодня есть, возможно, проблемы, какие уже решены проблемы, какие еще финансовые вливания нужны в наш дом, чтобы мы получили свои квадратные метры долгожданные.